Всім добрий день. Сьогодні хочу розказати от про такий Bluetooth-модуль. Про них вже говорено, переговорено, куча є відео в інтернеті. Ну, я ще не знімав, тому поділюся своїми враженнями. Bluetooth-модуль – це вже практично оцей от Bluetooth 5.0 Audio. Я не знаю, як він там називається, по оце все, що написано на платі. Я от такий беру. От. І він коштує... Та, коротше, там якісь менше 30 центів в китайців, може навіть ще менше, там по акціях і так далі, їх можна брати кілька штук, вони там взагалі виходять за якісь копійки. На що я їх беру? Беру для установки. Його можна поставити будь-куди, ну, в любу техніку, де є підсилювач звуку. От. Магнітофон старий, який-небудь... Радіоприймачі, от я ставлю, вставив в океан, в ВЕФи, там ще куди, в Ригу, по-моєму, ні, в Ригу не ставив, в Ленінград ставив, ну, от така от платка. От. Він фактично може працювати і ну, зразу з коробки, і без всяких прибамбасів, ну, якщо влаштовує якість звуку, бо тут вихід слабенький, от сюди включаються наушники, от. Сюди подається живлення. Кстати, на одним словом, живлення брати через оцей порт. Можна сюди от підпаяти батарею. Яку-небудь. От. Ну, 5 вольт йому даємо. На вхід. Ну, в смислі, на живлення. Там через якийсь розмикач, кнопочку ставлю обичну. Або використовую штатні кнопки, які є в наявності. Десь там не задіяні, наприклад, підсвітка. Вона не дуже то потрібна. Можна її використовувати як кнопку комутації. От. І все. Зараз, секунду, ми його включимо. От, він запустився, і він відразу ж під... Ну, я вже просто його ввів, його дані. Ну, з'єднав з своїм блютузом телефону, він відразу підключився до блютузу, ну, до телефону, і все, готовий до використання в наушники. От зараз я не можу показати, тому що коли включаєш плеєр, тут зараз іде звук в наушники з камери. От. Ну, якось так воно працює, якщо виключити запис. І включити плеєр, да, він буде працювати, а от з записом плеєр не працює. Ну, то таке, але він хороший модуль, в принципі. Досить надійний, його спалити складно, ну хіба ви, я не знаю, ви подасте, до речі, більше 5 вольт на нього подавати, ну просто категорично не можна. 5 то потолок. Не дай Бог 6 там чи 7, моментально горить мікросхема. Просто зразу ж. Це так, на всякий случай, щоб... Експериментів ніхто не проводить, тут немає ніякого стабілізатора, нічого. Тут скільки ви подали на вхід, стільки пішло. Тут ідеально, в принципі, 4 вольта, ну, він від 5 теж, вона працює по-людськи. От, без проблем. От такий от модуль, може кому треба, не треба, я просто ділюся своїми враженнями. От, він досить... Він дешевий, по-перше, він коштує там взагалі, якщо брати пару штук, то там чуть ли не по 10 центів виходить. От, а ще як під акцію, то взагалі. Ну, потолок його десь 30 центів. Бувають і магазини, які продають і дорожче, але я так в середньому говорю. В нас він в районі 100 гривень коштує. Да. То собі уявляєте, як люди наварюють на отаку. Тобто купити за скільки там, за нехай навіть за 15 гривень, ну нехай навіть за 30, нехай навіть за долар, а продають по 3. От така картина. Ну що ж, буває таке, буває. У нас все так втридорого. Все, дякую за перегляд.